Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Козловський, і сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матфія, 22 розділ, 14 вірш. Адже багато запрошених та мало вибраних. Щоб пояснити, чому митарі та блудниці першими йдуть у Царство Боже, Ісус розповів притчу. Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи, скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Ці багаті і зайняті люди не захотіли проводити час із Сином Божим. Тому слуги пішли запрошувати гостей на роздоріжжі, вулицями і провулками міста. Жебраків, кульгавих і сліпих, кого знайшли, і злих, і добрих, щоб шлюбна гостина наповнилася тими, хто на ній лежить. Запросивши всіх на бенкет, Господь побачив людину, одягнену не в шлюбний одяг, і викинув її в темряву зовнішню, де плач і скрегіт зубів. Прийти на бенкет може кожен грішник, злодій, блудник і навіть убивця. Однак у Царстві Божому ми не можемо залишатися такими. На вході для кожного є одяг праведності, який приготував для нас Ісус Христос. І ми маємо в нього перевдягнутися. З притчі Ісус навчає, що кожен може знайти милість Божу, але це вимагає від нас зміни життя і прийняття праведного одягу Христа. Нехай кожен з нас відкриє для себе цю благодать і прийме запрошення на вечерю у Царстві Божому. Амінь.